Вітаю вас на телеканалі НТК. Інформаційні підсумки тижня, що минає, у студії Тамара Приходько. У першій частині випуску будемо говорити про таке. Україна відсвяткувала день народження. Цьогоріч нашій країні 26. На Спаса Коломия відзначила 776-й день народження. Наймолодші коломияни своїми долоньками намалювали прапор рідної країни. Нова коломийська поліклініка отримала сучасне діагностично-лікувальне обладнання на 25 мільйонів гривень. Перший камінь для будівництва нової дзвіниці церкви Святого Йосафата встановили та освятили в Коломиї. Партнери Коломиї, делегація з Гнівіну, традиційно приїхала до нас на День міста. Отож, тепер про це детальніше. Україна відсвяткувала день народження. Цьогоріч нашій країні 26. У час складних випробувань для держави 24 серпня є символом боротьби за свободу. Коломияни відзначали День незалежності у парку імені Кирила Трильовського. Святкові заходи відбулися і в районі. Вітаємо вас святом, таким дорогим серцю кожному українцю. Вітаємо вас з 26-ю річницею проголошення незалежності України. Ми маємо сьогодні велику честь святкувати 26-ту річницю незалежності української держави. Незалежність – це і не що інше, як дар Божий для нас. Ми його отримали, тому що цього бажали наші діди і прадіди. Вони піднімалися на боротьбу. І нарешті Господь Бог вислухав їхні молитви, побачив їхню боротьбу і дарував. І ми маємо 26 років цей дарунок. Століттями ми здобували цю незалежність. Вона наближалась до нас, але в силу різних обставин і випробовувань вона була відкинута, віддалена. І ось Господь її дав. За молитвами тих поколінь, які мріяли про свободу, про державність, про волю, за їхньою кров'ю і навіть полеглими життями, ми сьогодні маємо незалежну державу. Ми повинні про це завжди пам'ятати. Коли в державі Україна буде уряд, який буде складатися з тих, хто на Майдані, бо по цей бік барикади, тоді ми будемо мати справжню незалежну Україну. От тоді від всієї душі і заспіваємо, і погуляємо, і повеселимося. А зараз наразі ще працювати. Спрацювати з думкою про те, а що я зробив для того, щоб бодай на один день наблизити це велике таке омрійне свято. Я би хотів всіх об'єднати заради нашої найзаповітнішої мрії – це процвітання України. Також би хотів побажати кожній родині Божого благословення, сімейного щастя та добробуту, здоров'я і, саме основне, в цих умовах мирного неба над головою. Ще не все зроблено для того, щоб наш народ жив вільно і незалежно. Але існуюча влада і ми разом з вами – будемо робити все для того, щоб покращувати міцність нашої держави, добробут і достаток наших сімей. Маємо вже 26-ту річницю незалежності України. Це, звичайно, немалий термін для людини, для нас, бо це чверть століття, це значна частина фізичного життя людини, але це зовсім незначний термін для історії, для держави. Ми обов'язково прийдемо до успіху. Але ми мусимо працювати, і коли ми нарікаємо на владу, то пам'ятаємо, що ми маємо таку владу, якій є ми. Влада – це відзеркалення наше. І влада не падає звідкись, це ми її обираємо, це ми її приводимо до провладних крісел. То я на сьогоднішньому святі, дякуючи всім вам, кажу слава всім нам. Ми робимо помаленьку свою роботу, і ми побудуємо державу нашої мрії. Слава Україні! Відзнакою президента України за гуманітарну участь в антитерористичній операції нагородити Будька Олександра Семеновича, Корбутяка Романа Мар'яновича, Флорю Андрія Трояновича, Шевагу Андрія Богдановича, Ненєвського Ігоря Романовича. Відзнакою президента України за гуманітарну участь в антитерористичній операції нагородити Гришука Богдана Ярославовича,
Мирославовича, Лефора Ігоря Реневича, Твідзінського Ігоря Мирославовича посмертно. Відзнакою президента України за гуманітарну участь в антитерористичній операції нагородити Беркищука Михайла Михайловича, Гоянюка Олега Васильовича, Гапича Євгенія Володимировича, Сікорського Романа Романовича, Кушнірука Михайла Федоровича. Відзнакою президента України за гуманітарну участь в антитерористичній операції нагородити отця Василя Жупника, отця Миколу Остафійчука, Гаврилюка Сергія Дмитровича. Найщиріші вітання з нагоди Дня Незалежності. Я схиляю свою голову перед тими людьми, які відстоювали нашу незалежність, які відстоюють нашу сьогодні незалежність в Донецьку, Луганську, в інших куточках. У нас ще попереду велике майбутнє. Тому я сьогодні щиро вас вітаю. Я зичу вам здоров'я, миру і добра. Я зичу вам, щоб вас обминали всякі біди, всякі негаразди, щоб у ваших домівках, у ваших оселях завжди був мир, спокій, благополуччя. Святом вас, шановні! Слава вам! Слава Україні! Що може бути дорожчим в житті, як мама? Ми маємо маму нашу земну, яка нас народила. Ми маємо Матір Небесну, Пресвяту Богородицю. І маємо Матір – це наша Україна. Це наша ненька, за яку сьогодні заступаються наші воїни, за яку сьогодні відстоюють її незалежність і волю кожен із нас. Рости, рости, черенщина, широка ся розростай. На Спаса Коломия відзначила 776-й день народження. Із цієї нагоди містянам та гостям столиці Покуття організатори підготували насичену програму. Зокрема, низку виступів танцювальних та вокальних колективів, ярмарки, розваги. Заходи тривали від ранку до пізнього вечора. Урочистості з нагоди Дня міста розпочинаються святковою ходою від пам'ятника Іванові Франку до площі Відродження. На площі Відродження напередодні встановили сцену, саме тут і відбувалися всі основні дійства. В обідню пору було офіційне відкриття святкування Дня міста.
Низенько вам кланяюсь, добрі люди. Спасибі, що шануєте мене. Багато я сходив, та звідусюди спішив у ваше місто осяйне. Бо тут щороку день цей велелюдний, ідуть і їдуть гості іздаля, і радістю наповнюються груди, і дари садів дарує всім земля. Вітаю гостей з головної сцени. Міський голова Ігор Слюзар говорить про здобутки за 2017 і плани на рік майбутній. Ще один рік пройшов історії Коломи. Ми продовжуємо будувати, ремонтувати, відновлювати старі пам'ятки архітектури. І треба віддати належне, напевно, цей рік, як ніякий інший. До цього підключилася держава, і допомогу нам дають народні депутати, і в тому числі присутній Андрій Іванчук і Віктор Шевченко. Ми розпочинаємо 4 великих проекти, це більше 100 мільйонів гривень. З них 3 – це заслуга саме Андрія Іванчука. Сьогодні співпраця Коломийської міської ради і Верховної Ради, напевно, не було за роки незалежності ні разу такою, завдячуючи йому. А один проєкт, мушу його назвати «Басейн», працюють всі депутати Верховної Ради від Прикарпаття. Я вас всіх вітаю з Днем міста. Я дякую гостям Пресвященні Владики, що ви приїхали до нас розділити цю радість. Я бажаю всім миру, злагоди, добра. Слава вам, слава Коломиї, слава Україні! Вітаю зі святом Преображення Христового і Днем міста, коломияни гостей, владики Василь Васюк та Юліан Гатала. Благословляють українців на щасливе майбутнє. Ми пишаємося містом, в якому живемо. Шановні городяни, дорогі мої земляки, у цей святковий час звертаюся з повагою до всіх, хто тут народився і виріс, хто приїхав колись сюди жити і працювати, що ви не байдужі є до долі нашого міста. Коломия відома далеко за межами нашої країни. Вона дуже славна, вона колоритна, вона різноманітна, вона талановита, вона щедра. Тут дуже багато прекрасних місць, дуже багато пам'ятків архітектури, збудовані нашими предками, які тут жили, творили, мріяли, закохувались і славили Бога. Приїхали на святкування Дня міста і керівництво Коломийського району, гості з області і народні депутати, уродженці Коломиї Віктор Шевченко та Андрій Іванчук. Я щиро вітаю всіх тих, хто приймає і тих, хто гостює. І нагадую, що справжнім празничним є той, хто відбув богослужіння в одному з храмів Коломиї і хто був освячений разом з садовиною. Я, наприклад, особисто вважаю, що Коломиї в рази більше років, адже на цих землях відомі приклади трипільської культури ще 6 тисяч років назад. І весь цей час під цією назвою, чи не під цією назвою, але тут люди жили, розвивалася ця місцевість, мінялася, вдосконалювалася. Я народився в Коломиї, і тому я вам чесно кажу, де б я не жив, я завжди буду залишатись коломиянином. Що б я не робив, я завжди буду думати про Коломию. Тому що я впевнений і переконаний, і думаю, ви так само це знаєте, що Коломия – найкраще місто на землі. Правда чи ні? Правда. Тому я бажаю, перш за все, вам всього найкращого. І це прекрасно, що Коломия святкує свій день народження в таке велике християнське свято. До слова народному депутату, засновнику благодійного фонду «Покуття», меценату, нашому краянину Андрієві Іванчуку присвоєно звання «Почесний громадянин міста Коломиї». Також обранець отримав ще одну нагороду. Дуже дякую за таку нагороду. Я переконаний, що це аванс. І я постараюся оправдати таку високу нагороду і таке високе звання почесного коломиянина. Всім дякую за цю нагороду. Я дуже хочу сказати велике спасибі, тому що це нагорода не одному мені. Це нагорода всім тим людям, які мені допомагають
які працюють в благодійному фонді, в громадських організаціях, всі мої знайомі і друзі. Це наша спільна нагорода, і я всім вам дуже дякую. Зі святом! Слава Україні! Маю прекрасну місію, яку на мене поклав голова товариства гуцулів Дмитро Стефлюк, вручити медаль за заслуги перед гуцульщиною за значний вклад в проведенні організації 24-го міжнародного гуцульського фестивалю народному депутату Андрієві Іванчуку. Пам'ятна медаль і традиційний топірець. На сцені були озвучені прізвища людей та колективи, занесені до книги шани, і тих, кого нагородили літературною премією імені Тараса Мельничука. Далі заходи продовжувалися. Про інші дійства дивіться у наступних випусках подій. Україна в руках дітей. Наймолодші коломияни своїми долоньками намалювали прапор рідної країни. Біле полотно сьогодні мандрувало дитячими садочками міста, де малеча залишала свої відбитки рук синіми та жовтими кольорами. Стяг розмістили у центрі Коломиї. Надійці тільки 5, та вона вже добре знає кольори прапора України, що вони означають і яке свято українці відзначають 23 серпня. День прапора. А які кольори? Жовто голове. Тарасик та Віка навіть вірші про українське знамено знають. Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо синє-синє, а під небом золоті нива, і род і вільний, і щасливий. В цьому світі кожен знає, є батьківщина лише одна, і в нас вона одна єдина, наша рідна Україна. У Коломийському дошкільному навчальному закладі номер 19 справжнє розмаїття вишиванок. Малеча святкує День прапора та День незалежності. Тематична розвага для діток, яка називається «З днем народженням тебе, Україну». Дітки співали про Україну, готували танці, українські народні таночки, гралися у народні ігри, говорили про рідне місто, говорили про родину, про нашу державу Україну, а також звертали увагу на символи нашої держави. А згодом малеча своїми долоньками розфарбовувала синіми та жовтими фарбами біле полотно. Стяг, розфарбований наймолодшими коломиянами, розмістили у центрі міста. Нова Коломийська поліклініка отримала сучасне діагностично-лікувальне обладнання. На його придбання із державного бюджету виділили 25 мільйонів гривень. Аби ці гроші пішли саме в Коломию, доклав зусиль народний депутат України, голова парламентського комітету з питань економіки коломиянин Андрій Іванчук. На День міста він зустрівся із медиками і особисто оглянув нові апарати. Перша освіта Андрія Іванчука – медична. Саме тому він добре розуміє потребу лікарів у сучасному діагностичному обладнанні. Без нього попередити, виявити, чи ефективно лікувати хвороби неможливо. Не треба бути лікарем, щоб зрозуміти, що діагностика на ранніх стадіях – це набагато більш ефективне лікування. І от дивіться, саме сучасний, наприклад, сьогоднішній день у нас в цілій області УЗД-апарат. Це дасть можливість кожній людині, яка буде проходити обстеження, уберегти від якихось там тяжких запущених хворіб. Рентген-кабінет, ви бачили, який сучасний. Той рентген, який буде зараз на третьому поверсі, взагалі він, я вважаю, один із кращих. І
Почекаємо десь, мені сказали, що десь в місяць, максимум півтори, і запрацює вже надсучасний трьох робочих місця. Він міняє свої позиції, тобто можна і стоячи робити рентген, томографію. На 25 мільйонів гривень придбали найсучасніший УЗД-апарат, подібний є лише в Івано-Франківську. Два апарати штучної вентиляції легень, два рентген-апарати на 2 та 3 робочих місця, мамограф, гастроскоп, бронхоскоп та колоноскоп, хірургічну та урологічну лапароскопічні стійки, аудіометр, спірометр та апарат для лазерного лікування судин. Таким чином, рання діагностика для мешканців Коломийщини стає доступною на місці. Не доведеться їздити до обласного центру чи до столиці. Головне – вчасно її робити. Людина коли звертається до лікаря? Коли вже її болить? Коли вже її болить, це вже не значить запущена якась проблема. А ці сучасні обладнання, які ми зараз закупили в діагностичний центр до нас в Коломиї, воно дасть можливість просто планово, раз в рік, людина проходить обстеження, і навіть якщо її нічого не турбує, але лікар вже зможе їй там підсказати щось, звернути на щось увагу. Я вважаю, що це дуже гарна справа, і я дуже радий, що купили обладнання, знаєте, не побільше всякого, а купили найкраще. От я вважаю, що якщо от з таким підходом, коли купили найкраще, то і найкраще буде нашим коломиянам. Депутат каже, це лише початок. І далі працюватиме, аби в Коломийській поліклініці та лікарні було лише найкраще діагностичне устаткування. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк, події НТК. Перший камінь для будівництва нової дзвіниці церкви Святого Йосафата встановили та освятили в Коломиї. Це має бути фактичне її відновлення, щоправда, в сучасному виконанні. Ініціатива належить засновнику благодійного фонду «Покуття», народному депутатові, меценату, а тепер ще й почесному громадянину Коломиї Андрієві Іванчуку. Ймовірно, буде оголошено конкурс на проект дзвіниці, і вже рівно за рік в День міста її урочисто відкриють. Ми сьогодні посвячували угольний камінь під будівництво, відновлення майбутньої дзвіниці церкви Святого Йосифата. Ініціатива Андрія Іванчука, благодійний фонд «Покуття», нашого земляка. Але він таки нам, бачите, фонтан маємо. Маємо зараз дзвіницю. Любить нашу Коломийщину, де він ріс, де він навчався. Звідки пішов у світ? І нам треба буде якось так мудро подумати, щоб ця дзвіниця, вона вписалася в цей ансамбль, щоб вона доповнювала. Я так собі думаю, як воно має бути. Щоб це був ще один такий шедевр, який прикрашує нашу Коломию, писанкову Коломию. Цього я щиро бажаю. Бажаю, щоб ми могли жити нашим містом, для нього працювати, щоб ми могли для нього вкладати все, що можемо, доброго. Ми часто говоримо «наше місто», і це є правда, тому що ми в цьому місті народилися, в цьому місті ми вінчалися, в цьому місті ми вмираємо. Але говорячи, що це є наше місто, треба залишити завжди у нашому місті добру пам'ятку про себе. Нехай ті всі Божі плани Бог через наші руки, через наші душі і наші серця сповнює для нашого міста Коломия. Це така буде від моєї сім'ї подяка, тому що я брав шлюб у вас. В цьому шлюбі народилася в мене донька. І я дуже щасливий, що отак в житті в мене зараз з'явилася така можливість, щоб ми, наш фонд, всі разом побудуємо не просто дзвіницю. Ми побудуємо маленьку частину Коломиї. Це буде візитівка, яка буде набагато-набагато поколінь вперед. Так сталося, що на фотографії, яка збереглася з історії, ми бачимо, що на цьому місці була дзвіниця. Її зруйнували, так само, як були спроби зруйнувати церкву. Але ми бачимо, що Божий храм відновлений, іде богослужіння, і це буде зараз остання крапка. Ми відновимо дзвіницю. Я думаю, що всі підтримують, буде конкурс.
всі жителі Коломиї, Коломийського району можуть долучитися. Потрібно буде, щоб і технології, і архітектура, і ансамбль, щоб це все було згармонізовано, щоб воно все співпадало. Найкращі друзі Коломиї. Місто над Прутом та польська гміна Гнів'їно вже 11 років, як тісно співпрацюють в різних площинах – культурній, спортивній, управлінській. А розпочалося все з мистецтва. Коломийський вокальний колектив «Тайстра» та польський гурт «Надоляни» заприятелювали на одному із концертів. Далі були дружні зустрічі, культурні обміни та врешті повноцінна угода про співпрацю. На День міста колективи та офіційні делегації зустрілися знову, аби пригадати минуле і намітити плани на майбутнє. На День міста, як і 11 років тому, «Тайстра» і «Надоляни» співали разом. Зустріч творчих колективів та представників влади була неофіційною та невимушеною. «Надоляни», а це фольклорний колектив, який існує вже 13 років, в Коломиї втретє. Кажуть, наше місто щораз змінюється на краще. Дуже цінують дружбу і співпрацю з Україною. То już mocno to się wszystko zawiązało. Дуже міцно то зав'язалося. Відзиваємося, пишемо емейли, телефонуємо на Фейсбуці. І завжди, як приїжджаєте до нас, то радість. І як ми до вас, то так само радіємо. Цінуємо вашу відкритість, маєте серця на долоні. Спів є чудовим, а він відкриває двері завжди. Спів є чудовний, а він відкриває завжди двері. Керівник колективу «Тайстра» Вікторія Семчук пригадує, як вперше поїхала як солістка, а потім і на чолі свого колективу до Польщі. То були дуже радісні і хвилюючі поїздки. З 2005 року я почала їздити з району, з Людмилою Федор я їхала. Колись був такий керівник торговиці села Дмитро Мачошик, покійний, на жаль, і він мені запропонував бути солісткою. І тоді, коли я поїхала з ними у 2005 році у Польщу, і вже маючи свій колектив, вони мене автоматично запросили своїм же колективом, щоб я взяла участь у зимових святах. Так що ми на протязі 2006 року були три рази в них, тричі. Гарно сприймали, дітей гарно сприймали. Ми з Трембітою, з колективом їздили, з Михайлом Могильником, він нас підтримав інструментально. Наші ці строї, наші ці костюми – це завдяки Вуйту Гміни Гнів'їно, Збігдіву Вальчику. Він оплатив нам повністю 25 костюмів. Так, ми не могли мати таке фінансування, міська влада не могла нам оплатити це все. А Польща от оцінила, наскільки наші виступи за скільки років, і вони вирішили нам зробити такий презент. Завжди охоче підтримує культурну співпрацю і щороку приїздить до Коломиї або з духовим оркестром, яким сам керує, або з іншими колективами директор Центру культури, туризму і спорту Гміни Гнів'їно Вальдемар Щепьор. Для нього Коломия вже другий дім. Тож, наші рад їжджу до Коломиї. Вже 11 років їжджу до Коломиї і, направду, почуваюся, ніби їду до себе додому. І хоча це 1100 кілометрів від Гнів'їна, як приїжджаю і ходжу вулицями Коломиї, то чуюся як в себе. І навіть як загублюся, то люди допомагають знайти помешкання. І якщо повільно говорю польською, а хтось українською, то все зрозуміло. Не треба жодного тлумача. Це чудово, що можна нормально спілкуватися з усіма. Вже ще їжджу до іншого краю і ще можна нормально догадатися з усіма. Вальдемар Щепьор цього разу мав ще одну важливу місію. Він вручив звання почесного мешканця Гміни Гнів'їно коломийському журналісту Богдану Малецькому. Споткалися ми ще 10 років тому з ним і завжди. Ми зустрілися 10 років тому, і вся співпраця між Коломиєю і Гнів'їно зав'язувалася через Богдана. Він завжди допомагав все перекласти, зрозуміти польську і українську, все організувати. І чи то була співпраця з містом, чи районом, чи школами, завжди через Богдана. Тому ми вручили йому найвищу нагороду – почесного мешканця Гнів'їно. Хонорового обивателя Гміни Гнів'їно. Але робота з Гміною Гнів'їно – це не тільки приїзд, поїздки туди для відпочинку. Це, перш за все, створення якихось спільних проєктів. Возили туди дітей на оздоровлення, возили туди колективи, вимінювалися делегаціями. І головне, що завжди старалися робити так, щоб добре ім'я Коломиї звучало завжди по всьому світу. Окрім того, що гнів'їнці робили промоцію нам і у інших країнах Європи, ми намагалися зробити так, щоб про добре ім'я Гміни Гнів'їно знали тут. Ну і, звичайно, сьогодні
приємно, дуже приємно. Приємно це отримати. Цього року офіційну делегацію на День міста Коломиї очолив очільник силового блоку гміни Зігмунд Тредер. Він вже традиційно передав коломиянам подарунки від гміни. Цього разу наші пожежники отримали вогнетривкий одяг, взуття і сучасні захисні шоломи. А ще пан Зігмунд передав коломиянам вітання від Війта Гнівіно Збігнєва Вальчика. Гміна Гнівіно – це гміна, яка швидко розвивається. Ми є на Помор'ї. Як можемо вам чимось помагати, завжди охоче помагаємо. Наш Віт просив перш за все привітати ваших людей. Слава вам! І нагадати, щоб ви не забували, що належите до Європи, великої Європи. Запам'ятали, що належите до Європи. До дуже Європи. Коломия має кілька партнерів у Польщі. Це Ниса, Ломжа, Лапче, Нижні та, звичайно, гміна Гнівіно. Коломийська влада дуже задоволена співпрацею саме з Гнівіно. Це, направду, наші найкращі друзі, каже заступник міського голови Володимир Бойцан. Гміна Гнівіно є однією з тих, хто чи не найкраще працює і з ким ми маємо результат. Звичайно, співпраця повинно розвиватися в багатьох напрямках. В першу чергу, це співпраця в культурному напрямку. Оскільки ми є слов'янськими народами, у нас є дуже багато спільних мотивів. Зрештою, послухати польські кашубські, як вони себе позиціонують, пісні, вони є надзвичайно мелодичними і схожими з нашими. Зрештою, дуже багато пісень, які співаємо ми, співають вони. І навпаки, співаємо ми, співають вони. Ми маємо досвід співпраці у спортивній галузі. Наша команда «Покуття», ну тепер уже «Покуття», проходила свій навчально-тренувальний збір у гміні. І я вважаю, як наслідок цього, вони стали цього року чемпіонами області і були фіналістами Кубку області. Ми можемо розвивати і будемо розвивати співпрацю між нашими, скажімо, органами місцевого самоврядування. Ті проекти, які ми вже проговорюємо, над якими працюємо, звичайно, що ці проекти дадуть свій результат. Вже невдовзі у музеї архітектури під відкритим небом у селі Надолі, яке є в складі гміни Гнівіно, встановлять справжню гуцульську гражду. Її мають купити та перевезти на Помор'я гнівінські музейники. Таким чином, куточок Гуцульщини й Покуття на Балтійському узбережжі стане ще одним доказом дружби й поваги до коломиян та наших традицій. І у другій половині випуску про такі факти та події. П'ятий фестиваль автомотоавіатехніки «Drive for Life» відбувся у Коломиї. Небо в подарунок, учасники фестивалю «Drive for Life» стрибали з парашутів. Унікальні ретромобілі проїхалися парадом на фесті мототехніки. Концертний зал «Габсбург» відкрили у мистецькому центрі «Світовид». Коломийська IT-школа поповнилась новими учнями. Вулиці старовинної Коломиї Степан Андрієшин презентував нову книгу. П'ятий фестиваль автомотоавіатехніки «Drive for Life» відбувся у Коломиї. Це грандіозне свято тривало 2 дні на кількох локаціях. Основні дійства – на території Коломийського литовища. Сотні людей з'їхались сюди, щоб відчути шалені емоції та побачити шоу за участю авто, мотоциклів та літаків. На завершення свята організатори запропонували своїм глядачам велику концертну програму. На сцені виступали відомі гурти. Другий фестивальний день відбувається на Коломийському литовищі і розпочинається мотопарадом Коломиєю за участю авто і залізних коней. Для поціновувачів шаленого звуку та ефектного вигляду автівок відбувається етап чемпіонату України автомобільного звуку та тюнінгу. До обіду людей
людей більше, і всі хочуть потрапити на автомобільні бої. Старезні, але колоритні москвичі і жигулі їдуть брати один одного на витримку. Власники автівок – справжні фанати перегонів та нетрадиційних змагань. Я це люблю. А скільки там машин у вас є? Робили самі. Старого, негарного, поганого, гнилого корча. Переможець тут може бути тільки один, і він є – Володимир Табахарнюк. Я переміг, мені це вдалося. Я захотів і переміг, але тяжка робота за цим стояла. Хлопці допомагали мені, Drive for Fest теж допомагав, вони зробили обрешетування. Кутєнніков Роман також вклався, дуже класно вклався. Він багато підкинув мені цю ідею виступити, і ми виступили і перемогли. Це дикі гуцули. І я про фітнес-клуби наші коломийські вклалися і перемогли. Люди від фестивалю в захваті. Кажуть, тут кожен може знайти розваги для себе. Цікаво, неординарно і захопливо. Ми спеціально з синочком приїхали подивитися на бої машин. Ну, дуже цікаво. Трошки було замало місця для машин, але думаю, на слідуючий рік буде цікавіше. Гарно все подобається. Коротше, супер. І погода підходить. Головний натхненник та організатор фестивалю Drive for Life Михайло Вовк. До дійства з однодумцями готується ретельно. Напередодні тут доводилося і днювати, і ночувати. Втомлений, але задоволений. Сподівається, задумане вдалося, і люди залишаться з гарними емоціями та враженнями. Слава Богу, уже другий день нашого двохденного фестивалю Extreme Weekend Drive for Life Fest. Все поки добре проходить. Вчора у нас були змагання з автомобільного слалому, то був п'ятий етап чемпіонату України. Було потужно, класно, весело і круто. Вчора ми так само змогли показати драг, рейсинг, довгоочікуваний для наших людей. Звісно, він був показовим і не таким великим, як би хотілося, як ми робили в 15-му році. Але він був, і це круто. Сьогодні у нас по плану чемпіонат України з автозвуком він відбувається. Вже зараз десь за хвилин 20, напевно, буде стартувати бої автомобілів. Якраз приїхали автомобілі, вони стоять, служби підтримки, порятунку і так далі. Тобто, ну, будемо пробувати провести нашу мрію, скажімо так, те, про що ми довго мріяли і хотіли зробити, це бої автомобілів. Сьогодні у нас відбувається так само раллі. Воно там, де купа пилюки, як завжди. Хлопці їздять, змагаються. Наскільки знаю, там багато учасників. Я просто фізично не встигаю бувати на всіх локаціях. Є відповідальні люди. І саме, до речі, саме раллі організовує громадська організація «Автоспорт Україна» Микола Наговіцин. Так само є, там допомагає присутня і судить ці змагання Леся Кодак, це член ФАО Федерації автоспорту України. Ну, бачите, рівень великий, всі долучаються, всі допомагають, за що ми їм всім вдячні. Ну і, звісно, у нас наше найунікальніше, те, що дарує фестивалю унікальність, це мала авіація. Завдяки Ігорю Петровичу Табанюку і Прикарпатській асоціації малої авіації фестиваль є таким, яким він є. Михайло Вовк вдячний всім, хто не залишився байдужим і долучився до організації проведення фестивалю. Каже, лише завдяки злагодженим діям усієї великої команди вдалося втілити в життя мрію. Для мене це життя, цей фестиваль, і для всієї команди це життя. Так само, коли ти на два тижні заїжджаєш сюди жити, спати тут, тому що в тебе буквально годину і нема часу кудись поїхати, ці недоспані ночі. Але тут, напевно, найбільша заслуга в організації фестивалю не моя, тому що от завжди зараз десь мене знімають і говорять, тому що офіційна особа, скажімо так. Це заслуга, в першу чергу, всього Коломийського автоклубу «Вестроудс Вілз», коли ми на цих два дня стаємо
не знаю, професіоналами в таких справах, яких би ніхто ніколи не займався. Є люди, які працюють на парковці, це просто золоті люди, які людей, які спішать на концерт, можуть розмістити. Ті, хто працює на вході, в житті цим ніколи не займався, але може це зробити. Так само бригада електриків, які це все освітлює. Ну, тобто, оце автоклуб, це ті люди, які це роблять. Так само є друга частина команди, і вони так само долучаються і проживають цим. Хтось організовує діджей-сцену та денс-сцену і займається всіма такими речами. Є прес-секретар, яка працює, людина, яка займається волонтерами і так далі, і тому подібне. Ну, насправді дуже круто, і це їхня заслуга. Моя роль, по великому рахунку, мала. Я це все організовую, документально контролюю процеси постійно в роз'їздах, в біганинах, тому що вся організація на мені, а виконання якраз на хлопців. І я вважаю, що хлопці з цим виконанням справляються на всі 100. Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин із фестивалю Drive for Life для подій НТК. Небо у подарунок. Учасники 5-го фестивалю автомотоавіатехніки мали можливість не лише побачити показові польоти літаків, а й особисто підкорити висоту та стрибнути з парашутом. Мала авіація, яку в Коломиї успішно розвиває Ігор Табанюк, стала родзинкою фестивалю. Літак під кермуванням досвідченого та вправного пілота Ігоря Табанюка плавно підіймається в небо. Охочих подолати висоту та отримати в подарунок неймовірну красу і незабутні враження безліч. Люди кажуть, це вражаючі емоції і справжнє задоволення. Враження просто вау, неймовірні. Політати мріяла я, в принципі завжди. Колись мріяла з парашутом стрибати, але вирішила, що спочатку я попробую так закрити. Ну, дуже було круто, пілот дозволив покерувати. Ну, це ні з чим не порівняти, ці відчуття, вони просто неймовірні. Я всім раджу, хоча б раз в житті, навіть якщо ви боїтеся висоти, це варто. Дуже сподобалось, насправді, хороший вид. Я в захваті. Я вперше літав на малій авіації, саме було чудово. Не менш задоволений від польотів і пілот, голова Прикарпатської асоціації малої авіації, людина, для якої літаки як живі істоти, Ігор Табанюк. Саме він займається відродженням малої авіації в Коломиї і прагне, щоб наше місто стало місцем зустрічі для усіх поціновувачів підкорювати небо. Я доволен, що сьогодні, вчора в початку прилетіло дуже багато людей, друзів з Восточної України. Це Харків, це Дніпр, це Київ, це Вінниця, це Житомир, це Бердичів, це Тернополь, Львов, Черновці. І найголовніше, що навіть прилетіли з Литви два екіпажі. Вот тих, хто сьогодні, і вчора, і сьогодні катається, я з ними, со всіми общаюсь. Вони дуже довольні. І всі, головне, довольні, що це дійсно відбувається. Дуже багато людей, в общем-то, Івано-Франковськ, Черновці, Тернополь, вони всі удивляються, як так в Коломиї такі дійсні відбуваються. І кажуть, а чому ж в Франковці такого нет? Я кажу, ну є на це причини, мабуть. Успішно розвивається в Коломиї парашутний спорт. Нашим містом з висоти пташиного польоту милуються мешканці різних регіонів України. Віктор Танічкін з Рівного, але на чемпіонаті з парашутного спорту представляв саме Коломию. Має майже 450 стрибків і є кандидатом у майстри спорту. Стараємося розвивати парашутний спорт саме на цьому майданчику. Даємо молодим людям дорогу в небо і стараємося розвивати парашутний спорт саме тут. У нас така ситуація в державі, що ми просто-напросто більшість клубів, де був парашутний спорт, перейшли на комерційну основу. А тут є умови для того, щоб розвивати парашути. Наша мета все ж таки, щоб молодь займалась спортом, а не комерцією. І це таке шалене відчуття свободи. В небі ніколи не буває нудно. Володимир Довгоброд вперше стрибнув з парашутом у 1965 році. Вже перестав лічити стрибки. Їх у нього понад 5000. Але перший пам'ятає й досі. Зараз дуже переймається розвитком малої авіації і покладає великі надії саме на Коломию. Пам'ятаю, що було страшно, але мене випускала жінка, молода, вона мене там, тоді мені було 19, а їй може 29. І гарна жінка, от вона
встати, я туди подивився, страшно, але ну як перед жінкою соромиться, ні, ну став, зробив те, що вчили. Це дуже дорогий вид спорту, взагалі занять, затратний. От, і без державної підтримки, як у всіх країнах, у нас в Радянському Союзі там вже державна підтримка була, держава все це, от, і тут без державної підтримки він не може розвиватися. От. Практично він зараз на дуже низькому рівні. Тут дуже гарно. Я думаю, що тут буде. Тут саме на керівництво цього не теж ну, люблять це діло. От. І вони це ж все організувати, навіть такий клуб, назбирати стільки літаків. Ну це щось, що чогось варте. Покататися на літаку, взявши в руки штурвал чи стрибнути з парашуту, можна на Коломийському литовищі і отримати в подарунок незвичайну нагороду – небо. Унікальні ретроавтомобілі в Коломиї. У п'ятому фестивалі Drive for Life взяли участь власники машин, народжених на початку минулого століття. Щоправда, вони в ідеальному стані. Водії бережуть їх, як зіницю ока, і лише інколи показують їх усім охочим. Ігор Загайкевич на фестивалі у Коломию приїхав з Івано-Франківська. Показує свою ластівку, автівку якій вже 50 років. Щоправда, виглядає вона як новенька. Власник береже її, як зіницю ока. Субота. Мушу доглядати. І так кожна субота. Жінка каже, роби щось коло хати. Я кажу, ні, в мене є робота. Коло коханки. Якої коханки? Коло білої машини. Так що і в мене ще така чорна є. Безподобні машини. Красиві, м'яко йдуть. На природі можна в них спати. Не потрібно ніякого цього шалаша, ніякої палатки. Тут три чоловіка лягає спати. Розхід єдине, що трошки кусається, десь біля 15 літрів. Ну, але це нічого, порівнюючи з задоволенням, яке вона дає. Про свою улюбленицю Володимир Микицей може говорити дуже довго. Його Опелю 80 років, а виглядає, як щойно з заводу. Володимир Микицей – президент Станіславівського, автор ретро-клубу. Тому із задоволенням бере участь у таких фестах. І є з чим. Таких автівок в наявності цього товариства – 16. Улюблениця «Опель Капітан». Найшли у Львові такі залишки «Опеля Капітана». Рішили зробити в моді лімузина. Поставили двигун БМВ, ходову повністю. 39-го року, з 39-го по 41-й вони випускались. Любима машина льотчиків Люфтваффе. Займаємося просто автомобілями, а потім вирішили, що треба щось робити таке для себе, для душі. Як то кажуть, незважаючи на гроші, скрип і шум, робиться і встановлюємо в оригіналі, і встановлюємося. Зараз полуторку закінчуємо. Це воєнна така машина грузова, якщо ви пам'ятаєте. Ну, теж зі скрипом, як то говориться, збирали її, тому що ну, запчастин нема, трошки Америка, трошки Росія, але потихоньку десь вона в цьому році вже повинна буде вийти. Ретроавтомобілі взяли участь у міському автопараді, а потім всі охочі робили світлини на фоні цих унікальних машин. Відкриття та освячення концертного залу «Габсбург» відбулося у мистецькому центрі «Світовид». Захід присвятили першому року діяльності закладу культури. Тепер тут можна буде слухати класичний спів та музику. На урочисте відкриття завітало багато поціновувачів цього мистецтва. Приміщення, де відкрили концертний зал «Габсбург», збудоване у 1877 році для потреб австрійського гарнізону. Тут була офіцерська їдальня, розповідає засновник мистецького центру «Світовид» Михайло Бережницький. Колись там чаклували майстри кулінарної справи, тепер тут сцена для майстрів духовних. Знаходилися майстри кулінарної справи, де готували наїдки і пригощали ним офіцерів і самого імператора. Різні окупанти використовували по-різному це приміщення. Сьогодні, 2017 рік, українці віддають відремонтоване приміщення, гарне, прикрашене, на потреби громади міста Коломиї. Тепер ось там, де колись були кулінари, сидять інші майстри, які будуть готувати духовну їду для нас з вами, для нашого розвитку, на благо нашої держави, на благо українців, на благо України. Оновлене приміщення тепер буде малим камерним залом. Тут зможуть талановиті люди показати своє мистецтво, а усі, хто шанує творчість і духовну красу, отримати справжнє задоволення. Щоб тут відбувалися камерні концерти, театралізовані вистави, ну, все те, що пов'язано з нашою культурою, з нашими, значить, звичаями, з нашим розвитком, я кажу, тут повинні майстри, які готують духовні страви для нас, бо в нас є душа, вона потребує духовних страв. Значить, це буде відбуватися саме тут. Прошу всіх приходити, пригощатися духовними стравами. Оновила приміщення та дала йому друге дихання родина Бережницьких.
Допомогли однодумці і небайдужі коломияни. Тепер тут лунатиме класична музика. Поціновувачі прекрасно зможуть насолодитися вищим мистецтвом. Коломийська IT-школа поповнилася новими учнями. Це вже друга група людей, яких чекає двомісячне навчання. Впродовж цього часу 10 чоловіків вдосконалюватимуть свої знання у сфері інформаційних технологій. Навчатимуться не тільки з користю для себе, але й для інших. Адже в планах завершити роботу над сайтом для мам та малюків Коломиї. Сайт для коломийських матусь з цікавою інформацією та локаціями, де корисно і цікаво можна провести час зі своєю малечею. Це результат роботи учнів IT-школи, які нещодавно завершили навчання. Завдання нових студентів, які днями приступили до науки в коломийській IT-школі – вдосконалити ресурс, розповідає Олександр Дем'янюк, голова коломийського IT-кластеру. Сайт вже є, діти Коломия, IF.UA, але там дуже мало інформації наразі. Тобто він на етапі тільки запуску. І вони цей же проект будуть вже доробляти і писати логічну частину цього сайту. В кінці року буде вже повноцінний повністю веб-сайт зі своєю системою адміністрування, зі своєю фронтенд-частиною, з можливістю додавання нових закладів, нових гуртків. Це проект для батьків, які мають діточок до 6 років, для того, щоб вони могли подивитися, де в Коломиї можна з дітьми піти розважитися, провести гарно час чи чогось дітей навчити саме віком до 6 років. Так, попередня група вибрала саме таку аудиторію проекту. Стати учнем вже відомої Коломиї IT-школи цього разу вирішив і Назар Романенчук. Чоловіку 33, він впевнений, вчитися ніколи не пізно. Назар Романенчук працює головним спеціалістом у відділі інформаційних технологій Коломийської міської ради. Каже, прийшов до IT-школи, щоб вдосконалити свої знання і долучитися до створення сайту для матусь Коломиї. IT-технології, вони доволі перспективні і це наше майбутнє. Окрім основ програмування, студентів навчатимуть командної роботи, з учнями IT-школи займатимуться досвідчені викладачі та програмісти практики. Андрій Ляшенек, кандидат технічних наук, розповідає, програма навчання для нових студентів дещо відрізняється від тієї, за якою навчалися попередні охочі до знань. Відсотків 20 програми змінено. Ми бачили, що як сприймала попередня група, ми бачили, що ще потрібно студентам. Для своїх студентів було проведено тестування в роботодавця, і ми бачимо, що потрібно їм дати додатково. Бачимо, за рахунок чого це можна зробити. Вже наприкінці жовтня знання, досвід та дипломи отримують 10 студентів IT-школи. Більша частина із них – це працюючі люди, які прийшли дізнатися та навчитися більше. Ми робимо ці курси для того, щоб а підняти рівень IT в Коломиї, б для того, щоб виростити кількість стажерів IT-шників в Коломиї, і в для того, щоб розвивати IT-компанії в Коломиї за допомогою наших ж людей, не залучати інших людей звідси, і щоб люди з Коломиї не їхали, розвивалися тут в сфері IT. Ті, хто не лінуються, ті, хто дійсно мають бажання і запал, то вони тих результатів досягають. Марина Максимів, Андрій Гарашчук, події НТК. У гості додому ведучий політичного ток-шоу «Свобода слова» коломиянин Вадим Карп'як відвідав рідне місто. Журналіст приїхав з дітьми, щоб погостювати у родичів та заодно поспілкуватися з коломиянами. Зустріч відбулася в музеї історії міста Коломиї. Там відомий прикарпатець розповів про свою сім'ю та роботу, а ще привідкрив куліси відомого ток-шоу. Дати нагоду коломиянам поспілкуватися з відомим земляком Вадимом Карп'яком замислив Михайло Арсак. Директор музею історії міста Коломиї розповідає, ведучий телеканалу ICTV – це його учень. Це людина, яка виросла в музеї історії міста Коломиї, поки не пішов вчитися Києво-Могилянську академію. Крім того, всі коломияни знають про передачу «Свобода слова», але мало хто мали можливість зустрітися і поспілкуватися з ним безпосередньо. Коломиянин Вадим Карп'як має чималенький досвід роботи на радіо та телебаченні. Він працював на столичних радіостанціях, телеканалах 112, TVI, 1+1. А тепер вже рік ведучий програми «Свобода слова» на каналі ICTV.
Я вважаю себе інформаційним наркоманом. Постійно мушу перевіряти кілька разів на день новини, хто що сказав, яка реакція була. Я не можу і в відпустці вийти з цього поля, бо якщо я вийду на тиждень хоча б з нього, то мені тоді більше доведеться доганяти. Журналіст продовжує, зустрічі з коломиянами для нього дуже цінна, адже це нагода почути відгуки про програму, яку веде. Недолік роботи на телебаченні – ти ніколи не бачиш свою аудиторію наживо. Коли ти особливо в прямому ефірі працюєш, я ніколи не знаю, як люди реагують буквально в цей момент. І це дуже цікаво побачити, оцей відгук від людей. Мені і цінно, і корисно, насправді. Свою роботу дуже любить, хоча, зізнається, вона геть нелегка. Політична журналістика вимагає вміння відділяти особисте від робочого. А це не завжди можливо. Коли ти працюєш у сфері політичної журналістики, ти мусиш забути про те, за кого ти голосував на виборах, хто з політиків тобі симпатичний, кого ти на дух не переносиш. Це все треба відключати. Вдома на Вадима Карп'яка завжди чекають діти та дружина. Телевізійний продюсер, від якої часто вислуховує зауваження щодо роботи. Підкритиковує, там, те не так, а там їх дотиснути. Телеведучий каже, через насичений робочий графік рідне місто відвідує тільки двічі на рік. Та це завжди дуже велика подія для нього та його родини. Ми живемо під Києвом і ми живемо відірвано від бабусів і дідусів. А діти повинні розуміти, що таке сім'я, що є дідусь, бабуся. Тому ми стараємося збільшити оцю кількість спілкування. Їм приємно і нам корисно теж. Вулиці Старовинної Коломиї. Степан Андрієшин презентував нову книгу. На сторінках видання можна дізнатися про коломийські реалії в різні епохи. У книзі є понад півсотні фотографій та інформація про більш ніж 800 коломийських вулиць. Видання фінансоване коштом громадського бюджету. Центральна вулиця Коломиї – Чорновола, одна із тих, яка найчастіше змінювала назву під впливом політичних систем. До 1928 року її називали Ягайлонська нища, згодом Пілсудського, Леніна, Мазепи, Гауптштрасе, знову Леніна, проспект Відродження і нарешті Чорновола. Детально більш ніж 800 коломийських артерій описав Степан Андрієшин у своїй новій книзі «Вулиці Старовинної Коломиї». Книжка має 448 сторінок. Воно ще мало бути ще більше. Окрім назв коломийських вулиць, на сторінках видання можна знайти біографічну довідку та фото історичних осіб, чиїм іменем було названо ту чи іншу вулицю, а ще довжину вулиці та хто із відомих людей мешкав чи мешкає на ній. У запропонованій книжці головною, звичайно, є тема, про що говорять назви. Автор на сторінках видання описав три основні періоди, які були в історії Коломиї – польської радянської окупації та сучасної України. В цій книжці подано характеристику, коментар про 849 вулиць. Це є багато. Повірте мені. Книга «Вулиці Старовинної Коломиї» видана за кошти громадського бюджету. І це, до слова, перший реалізований проект, який отримав підтримку у коломиян, розповідають заступники міського голови Володимир Бойцан та Сергій Коцюр. Всі говорять про те, що такі речі, такі заходи, громадський бюджет – це виключно для молодих. Степан Андрієшин просто розірвав таку думку і доказав, що якщо людина справді живе якимось цікавим проектом, якщо є однодумці, все можна вирішити. І громадський бюджет якраз дав можливість йому швидко і легко долучити кошти на реалізацію своїх задумів. Участь пана Степана з проєктом книги «Вулиця Старовинної Коломиї» у громадському бюджеті було своєрідним тестом для Коломиї та коломиян на інтелігентність. Те, що книжка взяла участь в цьому проєкті і книжка була серед переможців, це є свідченням того, що Коломия продовжує читати. Вже у вересні книгу «Вулиці Старовинної Коломиї» можна буде придбати у місцевих книгарнях. Шкільні та міські бібліотеки отримують примірники у подарунок. Це були найцікавіші та найважливіші події за тиждень, що минає. Вітаємо вас із Днем Незалежності України. Щастя, здоров'я, миру та спокою нам усім і нашій ненці Україні. Хай щастить і до зустрічі. Побачимось.